Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас вітати, як завжди, в студії телеканалу «Трофей». І сьогодні з нами знову Ловецька рада. Голова правління Адріан Прокопенко та чарівна дівчина Настя. Вона вперше завітала до нас в студію. І щоб всі регалії Насті перечислити, я все ж таки з вашого дозволу зачитаю. Науковець, докторант Пражського природничого університету, практикуючий мисливознавець, ми це знаємо, ми вже і бачили, і коли ти отримувала диплом CIC, я скажу так, що були присутні, і от я заглядався, було 2 дівчини. Але наскільки ти майстерно і справно всі ці заміри робила, все підраховувала, це вартує дуже і дуже дорого. Про це ми трішки пізніше ще з паном Адріаном поспілкуємось. Член Української національної делегації до Ради CIC. Анастасія у нас нещодавно повернулася з величезним визнанням. 71-ша асамблея CIC в місті Доха, Катар, де представляла Українську національну делегацію до Ради CIC. Настя, я все ж таки хотів би, щоб більш ми розлого торкнулись, що таке CIC, про що ти там доповідала, і як все ж таки, я так рахую, там була потужна спілка мисливців всього світу, як вони сприймають Україну? Да, дякую за запитання, дякую за чудове представлення. По-перше, CIC, що це за організація? CIC – це одна із найстаріших і найвпливовіших таких організацій у світі мисливства. В них французька назва, вона довго не буду читати, але сенс в тому, що вони займаються питаннями мисливства, тваринництва і природозберігаючого полювання філософського з великими традиціями. Тобто це основна ціль. Кожен рік, насправді, такі міні-напрямки вони міняються в CIC. Наприклад, цього року була тема mediation, тобто посередництво. Це посередництво між мисливцями, між громадами і так далі, так далі. Також була тема соколине полювання. Тобто кожен рік робиться акцент на чомусь. Минулого року була така тема мости в біорізноманіття. І кожна асамблея, ця тема обговорюється з усіх сторін, як ця міжнародна організація може допомогти на місцях, що вона вже зробила, що вона планує ще зробити. Ця організація об'єднує на даний момент більше ніж 80 країн, в тому числі Україну вже. Тобто ми асоційований член вже з CIC? Звісно, я, наприклад, Адріан, ще є Ольга, є Сергій, Ігор Петрович, тобто ми є офіційними членами, да. Кількість учасників з країн дуже різна. Мене завжди приємно дивує Німеччина, тому що коли я знайомлюсь, ти кожен раз приїжджаєш і починаєш знайомитись, то в мене кожна друга людина – це німець, тому що в них кожен раз приїжджає 300 людей, це в них загалом їх асоціація, але приїжджає там 50-60 людей. Коли всього приїжджає 300-400, тобто це велика кількість. У них навіть Young Opinion, оце конкурс, який я виграла, це чисто серед молоді. В них навіть Young Opinion налічує 50 людей. Тобто це чисто молодь, яка зацікавлена природозберігаючим мисливством. Вони доєднуються до CIC. А що таке природоохоронне мисливство? От зараз глядачі будуть, що це за мисливство? Бо, на жаль, у багатьох наших пересичених громадянин людина з рушницею в руках – це ворог природи, а не той, хто йде і зберігає її. Природозберігаюче мисливство. Насправді це те, чим займається і просуває в люди, я би так це назвала, наша організація УЛР. Для мене особисто, я вам скажу, але я думаю, ви 100% зі мною цю думку розділяєте, це таке відношення до полювання, до цієї нашої сфери, щоб ти привніс
більше, ніж взяв, і причому привніс в рази. Я мисливствознавець, і я розумію, що в мене тварин народжується в рази більше, ніж їх добувають. В моїх угіддях тварини буває, це, мабуть, для мене це особисто приємно, коли я знаходжу трофеї, які померли від старості. Таке буває. Тобто в мене настільки багата насичена тваринним світом територія, але збалансована в той же час. Що більшість тварин, вони живуть довге життя, вони насолоджуються цим в дикій природі. Тому для мене це таке, коли ти приїжджаєш в угіддя, і в тебе навколо тебе дуже багато різних тварин, і ти цим просто насолоджуєшся. Для мене полювання – це не про вбивство і не про те, щоб приїхати, добути тварину і з'їсти її, грубо кажучи. Для мене полювання – це коли ти весь цілий рік плануєш купу заходів для того, щоб потім один день провести з мисливцями, з групою людей, щоб вони отримали насолоду. Да, це про філософію, це про традицію. Тобто для мене це цілий комплекс заходів, і так далі, і так далі. А, друзі, цей комплекс заходів включає в себе дійсно дуже і дуже багато. Це біотехнія, це охорона, це підгодівля, це селекція. Це догляд за здоров'ям тварин, це збереження біобезпеки, це цілий комплекс робіт, які робиться для того, щоб стало без шкоди природі вилучити якусь частину. І знову ж таки її вжити правильно, культурно, для того, щоб виручити за це гроші, і щоб далі можна було дбати про тварин. Вкласти в це ж саме господарство і дати йому новий поштовх. Бо всі ми розуміємо, на сьогоднішній день, як і на вчорашній, і на завтрашній, рушівна сила все ж таки любого господарства – це все ж таки гроші. Велике господарство, яким ти опікуєшся? Зараз вже, мабуть, можна сказати, декілька. Я ще під Чорнобилем зараз працюю. Чорнобиль і Черкаська область. Загалом там глобально десь по 10 тисяч гектарів. Це не супервелика територія, якщо взяти глобально. Але, наприклад, в масштабах, знову ж таки, CAC, коли я кажу комусь з Бельгії, з Нідерландів, або там з Люксембургу, що в мене територія господарства 10 тисяч гектарів, вони жартують, що це як пів їхньої країни. Тому глобально це велика територія. Я колись теж зустрічався з іноземцями, і вони дуже багато мені розповідали, показували своїх господарств, як вони опікуються, там чисельність тварин. І коли зайшла мова про, а які у вас є господарства? Я навів приклад Пав Подоляка, Полтавщина, кажу, 100 тисяч гектарів. На мене так подивилися. Для них це нереально. Але дійсно, на прикладі, до речі, Пав Подоляка можна дійсно підняти всю країну нашу. Тобто те, що робить людина не державна, а в частному порядку, це вау. Знімаємо капелюха. Олександру Федоровичу, ще раз вам дякую за наполегливу працю по відтворенню наших звірів на теренах України. Анастасія, в досі була ця асамблея. Все ж таки, що іноземці для себе винесли про нас, про Україну? Про нас, про Україну. У мене була доповідь десь 25-30 хвилин. Це був конкурс, вони кожен рік проводять конкурс для молодих науковців. І я, як студент Празького університету, докторант, маю право прийняти там участь. І цього року, я минулого року відправляла роботу, вона нічого не зайняла, там тільки одна людина виграє. І цього року я відправила, кожен рік там десь 40-50 учасників, і одна людина виграє. І та, яка виграє, їй дають шанс виступити перед асамблеєю, це 250-300 людей, і розказати суто свою наукову роботу. У мене була така наукова робота, тема була конфлікт людина-природа в умовах воєнного стану в Черкаській області. Чому в Черкаській області? Тому що я там вже працюю 3,5 роки, і зараз вже не так, але перші роки я просто жила в мисливських угіддях 24/7, і я дуже гарно бачила, як це все відбувається, збільшується кількість диких тварин і збільшуються конфлікти. Наші люди, вони не сприймають дичину
в себе на території. Це факт, це залізний факт. І це не із-за того, що це не проблема цих людей, це проблема, я думаю, скоріше, що, можливо, освіти і загалом суспільства в цілому. І в мене про це була наукова робота. Я порахувала кількість цих конфліктів, що це були за конфлікти. Я порахувала, звісно, відносно кількість тварин, якою вона була там 22-й рік, 23-й, 24-й, 25-й. Ми провели полювання в цьому році. Я зробила опитування мисливців, 100 людей. І зробила з цього наукову роботу, відправила її до CAC, вона виграла цей конкурс, і про це я розповідала. Але свою доповідь я почала загалом з України. Я розказала, яка в нас кількість мисливських угідь, які в нас є біотопи. Я показала Асканію, показала Карпати, Крим і так далі, так далі, так далі. Різні біотопи, і яка в нас перспективна країна. І тому, чесно, відверто, всі, хто слухав, вони були дуже вражені. Десь, мабуть, півгодини я потім не могла навіть вийти, тому що до мене всі підходили. Мені там дали таку пачку візиток, щоб я написала листи всім, особливо науковці. Там насправді не так багато науковців, але ті, хто були, там були з Канади, з Британії і з Австрії багато було. Ми з ними вже розмовляли про співпрацю, про майбутню роботу. Тому загалом в мене була така доповідь. Глобально вона, мабуть, всім сподобалась, тому що до мене потім підходили, багато ще питали, розпитували взагалі про Україну. І як же, тому що мені здається, що всі іноземці думають, що в нас отак над головами постійно літають ракети, і ми просто десь тихо сидимо і нічого не робимо. І я їм загалом показувала про те, чим я займаюсь. Те, що в нас глобально в Черкаській області все гуд. Ми полюємо, відносно. Ми полюємо, в нас, можливо, не таке полювання, як раніше. Ми розводимо тварин. Я їм показувала, як в мене бігає там 200-300 голів муфлони, олені, і вони всі, ого, це стадо, і невже у вас є такі ландшафти? Тобто, багато навіть не знав, що Україна так виглядає, що це настільки красиво. Дякуємо. Це ти була парламентарем від України. Тобто, і дякуємо за те, що донесла світовій спільноті, поміняла думку про нас. Друзі, ми почули від Анастасії, що у нас конфлікт суспільства і тварин. Ви знаєте, я не науковець, але теж трішечки торкаюсь цієї теми. І це у нас конфлікт аграріїв і тварин. Як правило. Я завжди кажу аграріям, друзі, це ж не кабани прийшли в ваш ліс, а ви до нього прийшли. Ви розпахали там лісопосадки, ви захопили території, а вони йдуть там, де їх спокін віків кормова база, де вони звикли себе почувати комфортно. То казати про те, що треба всіх знищити, це неправильно. Треба знаходити такі можливості жити звір і людина так, щоб доповнювати один одного. Перенасиченість тварин все ж таки повинен регулювати мисливець, так як це робиться в всьому цивілізованому світі. Може, повторюся, але колись я там років 7 назад перший раз приїхав в Угорщину, ми полювали на цапика, на європейську козу. І нам сказали, буде кабан, стріляйте. У мене перше питання було, а скільки коштує відстріл, здобути кабан? Мені кажуть, не скільки. Я кажу, як не скільки? Так, не скільки. Ми повинні в рік відстріляти там 320-350 тисяч. Це Угорщина. Скажімо так, невеличка країна, порівнюючи з нашими теренами України. Але насправді така ситуація. І, до речі, там не буває таких критичних спалахів АЧС, як ми маємо на сьогоднішній день. І ми торкнемось цієї теми обов'язково, бо дуже часто чогось це замовчується. Це не красива питання, на нього дуже складно відповідати, але не казати про це ми не маємо права. Ще раз, Анастасія, дякую за таку просвітницьку роботу серед світової спільноти про нашу неньку Україну. І ще таке наприкінці таке ще питаннячко. А от
ти ж сама береш рушницю в руки, коли є можливість, чи ти тільки опікуєшся тваринами? Глобально, да. Я, мабуть, з оленями я вже 10 років, з цього року буде. Але рушницю я завжди знала, що настане рік і час, коли я почну полювати. Але тобто, це сталося тільки останній рік. Здобута дичина в тебе все ж таки є? Дивіться, я стріляла дуже багато шприцями, і це набагато складніше, ніж рушницею, тому що там треба тиск, вітер, відстань до тварини, і це тебе тренує. І загалом в мене просто така філософія, можливо, це жіноче, можливо, це моє, я не знаю. Але коли я цих тварин кожен день бачу, і мені на них потім полювати, я не можу це морально зробити. Якщо я приїжджаю в чужі угіддя, це, мабуть, окей. А в своїх угіддях, в принципі, це ні. сім'я. Ну, да, як би це не звучало, але мені, мабуть, внутрішньо больно, коли я бачу, що... До речі, якщо це птахи, все окей, це дуже прикольно. Якщо це фазани або качки, окей, супер. Якщо це копита, а я все-таки, мабуть, більше з самого початку, як фахівець з розведення оленів, то мені... Я не можу. Я бачу, як воно народилось, як воно росло. Я кожен день за ним спостерігаю, а потім приїхати його добуть. Ні. Особисто для мене. Але це особисто для мене. Я абсолютно нормально до цього відношусь, тому що до мене приїжджають люди і полюють. Це окей. Особисто я ні. Але це поки що. Це поки що. Я думаю, що починати треба з малого і... Ну, до речі, я коли почав свій шлях мисливця, я полював виключно на копита. І я не розумів, що таке полювання на пернату дичину. Ну, для мене було, що здобув кабана, це ж я мисливець, да, там. А що таке там здобув качку? Ну, якось мені так було не цікаво. Але це було не цікаво, доки я не попав перший раз на полювання, на пернату дичину. І пройшло, напевно, років 15, може навіть більше. І на Полтавщині був запрошений я на полювання на вальшнепа. І коли я здобув перший раз вальшнепа, мені потисли руку, сказали: вітаємо, ти мисливець. Я кажу: та я мисливець уже давно. Каже: та ні, то ти не мисливець. А от тепер, коли ти здобув свого вальшнепа, це каже перший, я кажу перший, ти став мисливцем. І сьогодні я залюбки поїду на полювання чи на спілкування з природою, дивлячись на птахів, чи на того ж самого кабана. Так особисто у мене. А коли я почав займатися ще стрілецьким спортом, у птахів, у звірів стає шансів менше, менше і менше, то я все ж таки їду в ліс, я їду в болото, я їду на річку, і я дуже часто просто любуюсь, милуюсь природою. Да. Так що, свого фазанчика норму здобув і далі насолоджуєшся. Я ще останнє хочу додати щодо жінок в полюванні, тому що в нашій країні ця тема така дуже, у нас дуже мало жінок. Але є, да, вони є, але якщо порівнювати, я просто на цій асамблеї, я майже весь час проводила з дівчатами з нас, з Young Opinion, це дівчата, там були навіть від 17 до 32, це Young Opinion. І там були дівчата, вони візуально, мабуть, середньостатистичний чоловік ніколи не скаже, що це дівчина-мисливець. Вони дуже тендітні, там дуже худенькі, але ми з ними, коли почали розмовляти, хто що добув за останній рік, і вони мені показували фотографії там з оленям 200-300 кілограм, і вони такі, це типу посередній трофей, і вони в рік одна дівчина добуває 10-20 оленів, і для них це, і вони це роблять з дитинства. Там був хлопчик, який першого оленя добув 8 років з гладкоствольної зброї. Йому батько в 6 подарив. Це іспанці, там окрема історія. Але тобто вони з раннього дитинства, вони повністю в цьому крутяться, і їм це подобається. І вони абсолютно нормально до цього відносяться. І я питала в них, чи це чисто ваша спілка мисливців, чи це взагалі тенденція по країні? І вони кажуть, взагалі тенденція. Типу, окей, в школі це сприймається окей, в університеті, вони ж не на мисливствознавство навчаються, це, як правило, якісь юриспруденція, міжнародні відносини. Окей, абсолютно окей, цікавляться, і нам треба до цього прагнути.
Так. Да, мені дуже подобається, тому що в Україні я не знаю нікого мого віку, хто б так би цікавився. Ну, це якась дуже мінімальна кількість людей. Як правило, це ті, в якого батьки полюють, тому що в мене батьки, вони дуже далекі від мисливства. А там це просто, це дуже круто. Молодь, просто ми з ними на якомусь одному, да. Дуже чудово. Хто бував на полюваннях за кордоном, дійсно це все бачили на власні очі. Дуже змістовно, дуже цікаво. Щиро дякую. Пане Адріане, а ми з тобою поспілкуємось все ж таки більш розлого про нашу мисливську галузь. Сьогодні ми маємо вже середину травня. Сезон 2025 вже повинен був початись, бо ми, як знаємо, що з 1 травня у нас повинно стартувати індивідуальне полювання на трофейного самця козулі. Наскільки я знаю, ще поки дозвільних документів ми не маємо. Да. І так як ми торкнулися теми АЧС, все ж таки, що у нас робиться, що робить Ловецька рада, що робить Держлісагентство, що робить профільні комітети і Верховної Ради, і яка робота в цьому напрямку ведеться? Дивіться, давайте ми по-блоково, бо дуже об'ємне питання, підемо по блоку. В першу чергу ми говорили про конфлікт людей, диких тварин. Так. Дійсно, він зараз появляється, тому що великий відсоток господарств почали більш професійний менеджмент тварин. Та як Настя розказувала. Да. А наші люди не звикли до присутності диких тварин. Як сільське господарство не звикло, так і не звик звичайний громадянин, який має город. І в нього вже, якщо він побачив там зайця на городі, то він каже, все, ви з'їли всі яблука. Правда? Так відбувається. Чому так сталося? Тому що наша держава не вела дуже довгий час політику в цьому напрямку правильно. Просвітницьку, політику в галузі. Ми ж розуміємо, що галузю, в принципі, ніхто не займався. Напевно, сьогодні настав той момент, коли ця історія трансформується. Держава почала працювати. Ми знаємо, що Ігор Петрович Марчук, народний депутат, серйозно взявся за цю справу. Ми знаємо, що Державне агентство почало працювати. Тобто, мені здається, що за всю історію України такої кількості якихось подій не було. Тобто, ми в постійному контакті, постійно у нас кожен місяць в нас зустрічі, кожен місяць в нас публічні обговорення, на які запрошуються всі сторони, в тому числі противники мисливства. Не приходять, надіюсь, що колись прийдуть, вони зрозуміють, тому що їм є чому повчитись в нас. Напевно, нам чомусь є повчитись в них, і спілкування це має відбуватися. Але дивись, ти все правильно кажеш. Тобто зараз в медійному просторі дуже багато спілкування на цю тему. А є якісь цікавенькі рішення з цих всіх нарад, зустрічей? Дивіться, це робота триває, яку 30 років ніхто не робив, яка не робилась. Звісно, хотілося би, щоб рішення приймались швидше. Так. Повірте, я втрачаю як свого особистого часу, і ми як організація, ми безпосередньо вже більше року часу фактично лобіюємо інтереси мисливства в Україні і спробуємо всі сторони звести докупи. Тим не менше, на сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо на виході стратегію. Стратегія мисливського господарства в Кабінеті міністрів. Я, наскільки розумію, десь ось вже Міністерство захисту довкілля її погодило, вже тепер Кабінет міністрів залишився, ми отримуємо стратегію. При Верховній Раді України, при екокомітеті вже півроку працює робоча група по напрацювання нового мисливського законодавства. І от ми сьогодні, ви підняли питання, що не погоджені ліміти. В нас така процедура їх погодження, що в принципі їх погодити в термін неможливо.
Розумієте? Тобто проблематика в самому законодавстві і в самих підзаконних актах. Тому треба необхідні зміни, тому що це настільки зарегульовано, настільки важко. Я маю надію, що вже ось ці, не хочу там говорити наперед, да? ось ліміти ми отримаємо. Тобто, можу сказати, друзі мисливці, не лінуйтесь, ідіть, міняйте картки здобутої дичини. В цьому сезоні все ж таки, наскільки я цим питанням переймаюсь, у нас буде набагато краще, ніж 3 роки воєнних. Все ж таки життя не стоїть на місці, а це все ж таки потужна галузь. Не будемо там казати, скільки вона приносить державі і коштів, і податків, і скільки робочих місць дає. У нас зараз все застопорилось, на жаль. І треба... Так, і проблема якраз тут в тому, що минулого року ліміти були затверджені в серпні. Да? Полювання було частково відкрите в 6 областях. Так. В 6. Чому не по всій країні? Тому що самі користувачі мисливських угідь і самі мисливці не проявляють активність. Друзі, ми маємо зрозуміти, що ми маємо йти і спілкуватися з обласною владою, з губернаторами, з головами військових адміністрацій і пояснювати їм, що це наша господарська діяльність, що ми маємо платити податки і ми маємо працювати, що в нас є робочі місця, ми маємо оплачувати. І для того, щоб виконувати наші завдання з догляду за тваринами, і для того, щоб виконувати наші завдання з забезпечення біобезпеки населення, ми повинні мати можливість проводити свою господарську діяльність, на жаль, яка обмежена. Тому я закликаю сьогодні всіх користувачів мисливських угідь вже починати роботу з вашими адміністраціями. Напишіть листа, пояснюйте ситуації, пробуйте вийти на контакт. Треба працювати, треба про себе говорити. Той, хто мовчить, до того проходять мімо. Це звичайна ситуація. Не треба мовчати, не треба сваритись, але треба мудро і правильно пояснювати свою позицію. Я так думаю, що зараз у всіх питання, а хто допоможе? Будь ласка, я так розумію, що ми готові завжди виступити містком і підтримати любу ініціативу в будь-якій області, приїхати, поспілкуватися, пояснити, довести і сказати, чому це необхідно. А знайти контакти ми можемо на сайті, напевно. Так, в нас є сайт, і в нас є сторінка Facebook, то на сайті в нас сторінка така інформаційна, чисто поки що сайт доробляється, а в Фейсбуці є контакти. Я є в Фейсбуці, Адріан Прокопенко, Українська Ловецька Рада. Зв'язати з нами, хто хоче, знайти мій телефон в відкритому доступі всюди. Дзвоніть, питайте, ми можемо в будь-якому випадку, по будь-якому питанню проговорити. Буквально вчора ми говоримо про біобезпеку багато, про те, що полювання необхідне, контроль популяції кабана необхідний, тому що АЧС стрімко поширюється, і це загроза не тільки для популяції самого дикого кабана, це загроза для господарств, сільськогосподарського виробництва, для домогосподарств, це шалені збитки для держави. І буквально вчора був перший захід такий, ФАО спільно з Державним лісагентством. Ми, звичайно, також були присутні на заході, оскільки це надважлива історія. Член нашої команди, а взагалі він представляє таку більш потужну європейську, не європейську, а світову організацію, як ФАО. Це є частиною Організації Об'єднаних Націй. Олександр Рівнівцев проводив перший такий відкритий тренінг щодо подолання АЧС на мисливських господарствах, як нам подолати цю хворобу тварин, яка приносить стільки негативу для нашої природи і для нашого бізнесу сільськогосподарського, і для наших звичайних людей в селі, які вирощують цих тварин для того, щоб мати можливість харчуватися.
Що ж, друзі, так от дуже швидко сплинув час нашої зустрічі. Ще раз дякуємо вам за те, що знайшли час. Я гадаю, що було дуже цікаво не тільки мені. Хочу подякувати за таку наполегливу працю і всім сподіваємося, що завдяки вам все ж таки наша мисливська галузь, вона отримує новий поштовх, новий ковток повітря. І все ж таки незабаром наша перемога. І ми повернемось до цивільного життя і зможемо вже відчувати себе європейцями навіть мисливських угіддя. Вам дякуємо за таку наполегливу багаторічну працю на відновлення мисливства, тому що дійсно телеканал Трофей, ви, пане Ростислав, ви багато років робите, скажімо так, надважливий вклад в цю справу. Тому до зустрічі і скоро будемо, я надіюсь, матиме нові реалії, нові прекрасні реалії для нашої природи, для українських мисливців, для українського суспільства. Тому всім бажаю много зустріч. Так, подякуємо ще нашим хлопцям, дівчатам, які зараз боронять терени нашої неньки України. Всі ми пам'ятаємо, що з перших днів цієї жорстокої, нічим не виправданої війни більш ніж 100 тисяч мисливців одразу взяли зброю до рук і першими стали на захист нашої неньки батьківщини. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.